Дніпрі триває рятувальна операція. На місці прильоту ворожого дрону шахет влучив у 9-поверховий будинок. 8 травмовані, але під завалами ще можуть бути люди. Деталі знає наша колега Валерія Холодова. Вона нині перебуває на місці. Лєро, що відомо наразі? Олено, ми від самого ранку працюємо біля будинку, у який вночі влучив ворожий шахет. І вдруге ми спостерігаємо, як рятувальникам доводиться переривати пошукову рятувальну операцію через небезпеку в регіоні нашому лунає повітряна тривога. До робіт вони повернуться, щойно дадуть відбій. Наразі відомо про те, що вони встигли зняти 10 плит. Втім, все ще не знайшли людей, які, імовірно, перебувають під завалами. Відомо, що це чоловік та жінка, які в момент удару перебували у своєму будинку. Тут біля багатоповерхівки досить багато мешканців саме цього під'їзду та прилеглих, до яких зараз не пускають. І вони тут ходять у надії забрати зі своїх помешкань бодай щось. Ми поспілкувалися з пані Надією, яка мешкає на 4-му поверсі. Вона каже, що вночі вибухова хвиля буквально скинула її з ліжка. На щастя, сама жінка не постраждала. Давайте почуємо, що вона нам сказала. То трясе, то плачу, то проклинаю этого падлюку, що це весь світ не можуть справитися з одним придурком, я, щоб отаке творити. Ну що це робиться? Сил немає вже. І то, що так не спиш, кожен день то свистить, то гуде, то летить, то не знаєш, лягає спати, через секунду може тебе вбити. Станом на першу годину дня правоохоронці зареєстрували 29 звернень місцевих жителів щодо пошкодженого майна. Ну і, звісно ж, тут всі чекають на завершення пошуково-рятувальної операції. Дуже сподіваються, що все ж вдасться рятувальникам знайти під завалами саме живих людей. Тут на місці працюють пункти обігріву та штаби допомоги. Ну і працюватимуть вони стільки, скільки цього будуть потребувати місцеві жителі. Поки що це вся інформація. Олено, тобі слово. Віро, дякуємо. Наша колега Валерія Холодова розповіла про наслідки влучання російського дрону у багатоповерхівку в Дніпрі.